Слава Ісусу Христу! В ефірі живого телебачення «Добра розмова». Ми щоразу спілкуємося з тими людьми, які мають особливий досвід переживання повномасштабної війни, людьми, які або на передовій, або родичі яких на передовій, людьми, які психологи допомагають всім, хто має потреби у спілкуванні і в розблокуванні якихось психологічних проблем, з капеланами. Зрештою, ми щоразу нагадуємо, що добра розмова виходить як відповідь на ініціативу Блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви, зцілення ран війни. І от з цього цілення ми щоразу шукаємо у розмові з нашими гостями. З нами сьогодні Олександр Хоменко, боєць батальйону «Свобода», бригади «Рубіж» Національної гвардії України. В житті до повномасштабної війни кандидат історичних наук, завідувач відділу «Музей української революції 1917-1921 років» Національного музею історії України. Пане Олександре, маю честь вітати вас у нашій студії. Слава Україні! Героям слава! І вам вітання, пані Галина, і шановним радіослухачам вітання сердечні. Слава усім, хто одягнув камуфляж, змінивши свій теплий офіс і свій звичний одяг на цей одяг, взявши до рук зброю і пішов відстоювати нашу цілісність державну, нашу самостійність, ну і зрештою наше життя, яке продовжується попри все, попри те, що війна повномасштабна триває вже третій рік, а загалом війна сучасна уже 10 років. Пане Олександре, ви зараз на ротації, як то кажуть, це відпустка. І саме в час відпустки пана Олександра, він приїхав до Києва, ми знімаємо цю програму, щоб ми, наші слухачі і слухачки, розуміли, в яких реаліях відбувається наша розмова. Я би хотіла, щоб поділилися оцим своїм трирічним досвідом споглядання тих людей і спілкування з тими людьми, які з вами поруч, третій рік поспіль. Які люди, такі як ви, взяли до рук зброю і пішли воювати? Соціальний зріз, віковий зріз, мотивація? Це, ну, і питання надзвичайно складне, може і просте. Взагалі, ну, мотивація людей, які склали перший кістяк нашої 8-ї роти, вона мала різні назви, зараз вона 8-ма рота, зовсім-зовсім в квітні 22-го року, і в травні 22-го року ми вперше зайшли на нуль. Це була річка Борова в районі Синецького мосту, який потім там був розбитий. Власне, ну, але прийшли ми кінцем лютого, початком березня, ну, я з 27 лютого воюю там побратими теж, ну, хтось раніше днем, хтось пізніше. Мотивація тоді і мотивація зараз, ну, вона різна. Тоді, ну, чесно, от, ну, я там не проводив, очевидно, ніякої соціологічної роботи, бо було не до того. Тоді я уявляв собі, іде, вона уже сила прийшла. Це, знаєте, як в легенді про Михайлика і Золоті ворота, коли там ворог уже під на Київ б'є і під Вишгород підступає. Яку, я так думаю, ми не можемо спинити. Не можемо. Будуть міські бої в Києві. Ви так думали? Так, ми будемо їх зупиняти автоматами Калашникова і пляшками з запалювальною сумішю. Тепер я розумію, що пляшки з запалювальною сумішю, це, як казав мій покійний комзводу Костя Компас, ні о чому, тобто для бронетехніки. Але в нас є головне завдання – не здатися, нікому не здатися. Просто лишити легенду про там веселих хлопців і дівчат, які бились до упора, просто от не здалися. Коли, власне, спільними зусиллями ми вибили їх з Київщини, стало зрозуміло, що ми маємо величезний ресурс відпорності. Ми маємо ту потужність, ну, не лише духову, а й фізичну, зокрема. Тобто ми можемо їх довбати в хлам, ми можемо розбивати їхні колони. Вони, до речі, тепер вже стали розумні. Вони ж раніше колонами їздили, тепер вони вже колонами не їздять. Вони вже зрозуміли, що приличні... Це, як казали, ковбаса, так, її нарізали. Так. Її нашинковували. Власне, і от, ну, ті два роки... Так засадничо, я ще влітку 22-го року зрозумів, що я, ну, всередині ікони, я ходжу там як фаворськими гірками якимось. Ну, тобто, можливо, я всередині щастя. Ну, які... Ну, що... Звичайно, склад батальйону змінився, бо дуже багато людей загинуло, особливо бій 23 грудня 22-го року в районі Озеренів, який був дуже трагічний для нас. Загинули, ну, просто, ну, цвіт нашої роти загинув, замком роти альпініст Олександр Поліщук загинув, моєї роти загинув, Костя Компас, мій комвзводу, там, і, ну, дуже-дуже багато прекрасних людей, там, Циган, Сенсей, Сивий, Партизан, там, Партизан, до речі, це теж дивовижна історія,
дивовижний мій біль. Це людина, яка приїхала, Олександр Дубовик, його ім'я, приїхала. Він приїхав з Ізраїлю воювати за Україну. Він мав всі можливості на всіх етапах звернути назад. Тобто у нього була дружина, яка приїздила до нього в Дніпро. Тобто вони зустрічалися і навіть побратими казали, тобто, давай закінчуй цю історію, тобто, виїжджай до дружини, ти вже своє відвоював. Ні, він лишався до останнього. І, ну, це один з тих, кого наш батальйон подав на Героя України, бо, ну, 23-го, це фактично, ну, єдина смерть, яку потім, ну, наші дронщики показали в прямому ефірі, тобто, до нього підійшов Вагнер, запитав щось, ну, очевидно, запропонував здатися. Партизан, ну, послав його курсом руського воєнного корабля, і той підійшов за спини і розрядив йому магазин в спину. Ну, тобто, слухайте, це ж картина просто із Мацієвським, який запалив останню цигарку, сказав «Слава Україні», і розуміючи, що його зараз вб'ють. Так, його дружина зараз, пані Олена, вона мешкає в Ізраїлі, от застава це жахливе вторгнення, і, ну, вона дуже активно волонтерить нам, ну, просто там волонтерить в сумах, там 100-150 тисяч, тобто, от ці суми, ну, можливо, ну, прийшли так звані гробові, тобто, ну, за загибель чоловіка, але, ну, це наскільки вражає, але, ну, не лише про нього можна розказувати, а й про Костю Компаса, про там альпініста, просто це, ну, люди, які були душею нашої роти. Потім рота доповнилася, зараз... Але ніхто з них не був військовим, це всі цивільні люди з різних сфер. Ніхто з них, у нас, ну, от лише зараз такий, ну, професійний військовий замком роти, який, ну, воював в АТО, він має офіцерське звання, ну, і це, ну, не паркетний офіцер, це реальний офіцер, який розуміє, як треба робити, щоб придушити вогневі засоби ворога, щоб в тебе на позиціях було менше трупів і поранених, тобто як виконати бойову задачу. Але, звичайно, що ситуація складна. Вона не катастрофічна, але вона дуже складна. Треба розуміти, що сила, яка протистоїть нам, вона величезна. Вона величезна за живою силою. Вона величезна за кількістю БК. Так, це БК там криве, кособоке, але, ну, якщо там є у мінометника з того боку 60 мін, там, північнокорейських, а з цього боку стоїть мінометник Василь з Тернополя, в нього 8 мін, то щось з тих 60 та прилетить куди треба, тому що він їх буде пуляти. Їхня жива сила, ну, вона поділяється на дві категорії – м'ясо і профіки. Тобто вони активно використовують і той, і інший варіант. М'ясо вони використовують як... як штурмову піхоту і як засіб для виявлення вогневих позицій. Mm-hmm. Ну, наприклад, там є посадка, в посадці є наші позиції. Десь там стоїть кулемет, десь там питання де. Як це з'ясувати? Наші літають дронами, з'ясовують. У них значно простіше. Вони посилають м'ясо, тобто м'ясо йде з калашем, ти все одно по ньому будеш стріляти, бо він, ну, не з річком іде, він з калашем. Таким чином ти виявляєш свою позицію. І далі починають профіки з мінометами працювати. Тобто, звичайно, що, ну, ми нічого, ні до чого подібного не вдаємося. Ну, по-перше, тому що ми люди. По-друге, тому що у нас немає такого. Вони постачають піхоту з коліс. До речі, мотивація там, ну, проста, як двері. Ну, фінансова мотивація, бо, ну, тобто, там, ну, за соціальними мережами нашими стежать вони, і ми стежимо за їхніми. Це люди з депресивних регіонів, які прийшли за бойовими, а родини чекають гробових. Переважна більшість родин тих, які прийшли, вони чекають свого Васеньку в дерев'яному ящику. Це преміум-приз. І виплати. Виплати. До речі, дуже цікаво. Вони знайшли ту модальність, яка дозволяє їм ефективно наповнювати свою чисельність, свій боєкомплект. Якщо 22-го року вони філонили, вони не виплачували там бойові, там намагалися там по гробових, там, скажімо, там так званий пропалий безвісті, тобто каламутили, і вони зрозуміли, що ні. Це збиває мотивацію. Зараз це працює як годинничок. Тобто бойові йдуть, вальнули, навіть якщо там тіло лежить і дивиться там очницями порожнього черепа в небо під спірним, все одно, тобто там, ну, в родную сім'ю прийдуть гробові, і двушку в пензі можна буде купити. Тобто, ну, от, і тому в нестачі в живі. Але це якийсь, вибачте, сюр, це якесь неадекватне сприйняття реальності загалом. Тобто ви ще раз оцими своїми розповідями підтверджуєте, що ми маємо справу насправді, може, і не зовсім з людьми, а з якоюсь диявольською силою. Так, ну, власне, раніше була думка в багатьох і в мене, що якась кількість втрат, ну, власне, стане тригером якихось зрушень.
нічого подібного. Вони чекають цих втрат, вони хочуть цих втрат, вони радіють цим втратам, тому що ну, кожна похоронка – це гробові. Ну, якщо Васенька 35 років пив і нічого не робив, а тепер його забрали на війну, а потім це щастя вдом. Які Васеньки? От, ну, у нас був штурм грудневий 23-го року, де загинув наш прекрасний Олексій Дзюбка, один з командирів взводу наших, прекрасна світла людина. Ми вбитими рота втратили одну людину. Пораненими там були, за свідченнями дронщиків, а дронщики постійно контролюють поле бою, ми наваляли десь сукупно. В районі 30 персонажів, це тільки тих, яких виявили. Mm-hmm. Можливо, когось і не виявили. Але мій добрий побратим з позивним Кум. Я, до речі, це єдина ротація, яку я прямо в окопі. От я всі ротації був в окопі, а на цій ротації я був на другій лінії. Тобто там забезпечення БК, тобто там підвоз його, там охорона. Але мені Кум розповідав, він вирішив, тіло лежить, вирішив подивитись на калаш. Що він поповз, дістав калаш, калаш в змазці. Тобто він не вистрілений. Тобто, що це говорить? Тіло привезли на бетері до точки висадки. Тіло прочухало 250-300 метрів, допоки його не вальнули, воно не зробило жодного пострілу. Якість піхоти надзвичайно низька. Тобто він може і не вмів стріляти. Напевно, може, там показали, що натискати сюди і буде щось зі ствола вилітати. Тобто, вони цим не переймаються, у них буде ще і ще. Далеко не всі вони такі. У них є профіки, у них є пси війни. Тобто це, ефектив поєднання м'яса, профіків і вогняного валу, це диявольська машина, але в аспекті військовому, так, вона ефективна. Пане Олександре, але зараз ви дуже цікаво відповіли на моє питання. Ви не тільки змалювали соціальний зріз тих, хто з вами воює, ваших побратимів. Ви мені фактично зараз за цих кілька хвилин змалювали соціальний зріз і мотивацію нашого воїна. Ворога. І я зрозуміла, що це ваше враження не тільки як військового, а ще як історика. Ви якісь робите нотатки для себе як науковця? Тобто, чи можна взагалі поєднати свою діяльність фахову із військовою, так як от у вас сталося? Напевно, все-таки ні. Той якийсь ресурс творчості і реалізації – це поезія, яка, очевидно, вона не пишеться в окопі, тобі приходять якісь спалахи метафор, ти намагаєшся якось їх там на телефон, на татник зафіксувати, потім, коли ти виходиш на так звану відтяжку, тому що, працюємо вахтовим методом, тобто 10, 15, 20, може більше днів в окопі, потім ти виходиш на відтяжку, якщо, тримати людей безкінечно довго, в людей втратиться пильність, і може бути біда, тобто все одно їх треба міняти, щоб вони трошки видихнули, щоб вони там, переправилися, перечистили зброю. І ось коли в тебе є так звана відтяжка, так, тоді ти можеш виписати. Що стосується аспектів наукових, в мене вийшла тогорічна наукова монографія про український національний рух перед Шевченкову добу, але я її ще перед вторгненням писав. Бачите, я не ставлю собі таких завдань і не бачу таких можливостей. Я думаю, що всі ті добровольці, які пішли, не повернеться ніхто. Це треба розуміти просто як факт об'єктивної дійсності. Він такий. Іншого не буде. Окопи – це лінія нуль, це лінія окопів і спостережних пунктів. На ній мають бути люди. Якщо у вас є багато вогневих засобів, багато БК, ви можете придушувати ворога, який насипає на ваш нуль, ви можете його атаку придушити на початку, просто там розбивши якусь беху, яка там висувається з піхотою. Тобто, якщо у вас цього мало, ви будете платити великою кількістю життя своєї піхоти. Так і відбувається. Якщо цього не робити, я те зрозумів, що в 22-му році вони не зупиняться десь. Вони зупиняться там, де їх зупинять. Якщо вони не зупиняться перед Слов'янсько-Краматорсько-Дружківською агломерацією, вони її проб'ють і підуть на Покровськ. Потім, якщо вони захоплять Покровськ, вони проб'ються на Січеславщину, в землі Серединної України і. Вони зупиняться там, де їх зупинять. Щоб їх зупинити, дуже це грубо, але потрібно м'ясо війни. Якщо ми не будемо м'ясом війни, то наші жінки і діти, і мами, і сестри стануть м'ясом війни. Це вже було в Гостомелі, у мене вже моя Наталочка з Середульшою бігала по цвинтарі, де мій батько і дід лежить під мінометними обстрілами. Другої серії такого кіна я не хочу. Тобто, просто треба зрозуміти. Пане Олександре, але це така страшна реальність, яку ви змальовуєте. Тобто, ми усвідомлюємо, що ті добровольці, які пішли, вони вже не повернуться. Але ми маємо реальність 3-го року повномасштабної війни, і ми бачимо, що добровольців катма. Так.
Тому що, на жаль, в соціумі шириться, як отрута шириться капілярами, якимись клітинами, якимись там артеріями і венами, шириться цинізм, зневіра, шириться думка про те, що ті, хто пішов на війну, а вони або пішли за грошима, або їм не пощастило, або вони не фартові. На жаль, потужний вплив цьому дає нинішня влада, яка демонструє вражаючі приклади цинізму, користолюбства, любові до комфорту. Я ще влітку того року, от під Спірним, коли ми на одній позиції стояли, я бачив трубу Лисичанського НПЗ в себе, в цей такий трубу. Mm-hmm. Я от подумав, що Україну врятують пластикові целофанові мішки, але тільки специфічні. Там в тих мішках має бути загиблий на нулі син голови Верховної Ради, загиблий на нулі син секретаря Ради національної безпеки і оборони, можливо, син Петра Олексійовича Порошенка. Тобто і. Оскільки такого не буде ніколи, тому що ці люди отруєні цинізмом, користолюбством і любов'ю до комфорту, цю дію повинна зробити українська інтелігенція. Тому що якщо вона її не зробить, буде біда. Так, це страшна ціна, але цю ціну треба платити. Тому що тоді буде, якщо цю ціну не платити, ніхто ні в що не повірить. Метод хапання п'яненьких під сільськими крамницями, він не працює, він не дієвий, він не ні про що. Потрібна мотивація людей і потрібно розуміння того, що це робиться, аби смерть і біда не прийшла до них, яка вона точно прийде, якщо її не зупинити. Тому що всюди на нулі або що близько до нуля, там немає будинків, немає споруд, немає дерев, там стін немає, там все зрівняно до рівня фундаментів. Або підвалів. В підвалах там може бути якась позиція, там немає дерев, вони всі побиті осколками. Десь же так 5-7 кілометрів від нуля, вже більш-менш стіни, не цілісті, побиті, але стіни вже, а десь там кілометрів вже там за 12, вже цілий будинок, дерева якісь ростуть. Всюди, де наближається смерть, немає нічого живого. Воно просто перетворює все на попіл. Тому що їхній метод працювати, так би, великими квадратами, вони скидають своє безкінечне БК, потім вони пускають піхоту перевіряти, чи є хто живий. Якщо звідти пуляють, повторити, значить, номер. Тобто... Картина доволі таки сумна і невесела, так? Але ж, якось же ми тримаємося, так? Другий рік, вже третій рік поспіль, так. Тримаємося, а це означає, що є таке щось, як ви кажете, як на початку війни ворог зрозумів, що нас неможливо знищити просто так, неможливо знищити фізично. Як ви думаєте, яка особливість українців як нації зараз проявилася, за вашими особистими спостереженнями, можливо, найяскравіше? В чому отой стрижень, який все ж таки концентрує людину на оцій важкій біді, на цій проблемі і дає розуміння, що ніхто крім мене. Не кожній людині, але принаймні вам і вашим побратимам. Важко сказати. В різних людей різні мотивації, але, напевно, так засадничо, така вперта любов до свободи. Не йдеться про батальйон з назвою «Свобода», який я поважаю, тому що він є моєю родиною. А просто розуміння того, що людина не може бути рабом. Людину можуть розірвати міною. Це сумний, скажімо, етап, але це не втрата життя. Втрата життя – це втрата вільної волі. Якщо ти став рабом, ти навіть можеш їсти на сніданок, там, завтрак туриста, ти будеш мертвим, бо ти раб. Людина не може бути рабом ніколи, взагалі, ні за яких обставин. Ось я так собі колись помислив, що в другій половині 20-го століття і на початку 21-го, СРСР, Російська Федерація, це все різні флакони переливання однієї субстанції, вона їла всі країни, які хотіла. От вона захотіла з'їсти Угорщину в 56-му році. Вела танки, там почалила, постріляла, все. Придушила. Захотіла з'їсти Чехословаччину. Вела танки, придушила. В Польщі там заворушення солідарності, прямо не вела війська, вела військовий стан, тобто потім там після розпаду Радянського Союзу. Таджикистан, громадянська війна, перемагають промосковські сили. Таджикистан, зрозуміло. Молдова, сепаратистський заколот, частина Молдови контролюється. Грузія. Дві війни, дві території повністю анексовані Московщиною. В Грузії уряд підконтрольний Московщині. Дві країни на планеті Земля, які Московщина думала, що воно яблуко, а виявилося, що це камінь. Це Афганістан і Україна. Вона їх гризла, і вона їх не може згризти, тому що це не яблуко, це камінь. Така вперта любов до свободи, вона... Ми не яблуко, ми камінь. Я такої метафори, такого порівняння ще не чула, але вона мені дуже сподобалася. Пане Олександре, ви принесли подарунки нам. Я покажу спеціально на камеру, тому що це дві маленькі іконки.
Звідки ви їх привезли? Що це за історія? І взагалі, як вас привели ноги до цього місця, де були ці два маленькі образки? Це одне з сіл, яке на воно близько до нуля, на другій лінії, там розбито майже все, але є щось і ціле. Зокрема, там стоїть церква, в якій, як нам розповідали, там був місцевий піп, церква, зрозуміло, Московського патріархату, піп, зрозуміло, почухав на рідні терени до Московщини, якось зайшов туди всередину. До речі, вона не зруйнована, вона постраждала. Там прильот був близько, там дзвіниця похилилася, видно тріщини, але всередині там, я зрозумів стиль Московщини. Вгорі там медальйони з їхніми святими, вони як члени політбюро. Тобто там Серафім Саровський, Сергій Радонежський, там патріарх Тихон. Я маленький був, пам'ятаю всі портрети, члени і кандидати в члени політбюро. Але оскільки там багато військових, то наші поставили там такий столик і розклали там ікони, хрестики. Зробили капличку. Так. Там новий Євангеліє можна взяти. І власне, я взяв звідти кілька іконок. Я розумію, що таких іконок багато у нас. Але просто вони звідти. Вони там, де гудить і бухає. Ось. І це якось така теж дивовижа, як з цього реально московського капища робиться щось людське і християнське. Тому що, той навіть зовнішній формат православ'я, який вони практикують, це шаманство. Це шаманство з бубнами, з абсолютним там забуттям нагірної проповіді. Просто це шаманство, є шамани, тобто є ритуальні амулети. Тобто, щось таке. От у них. І, власне, до речі, дуже цікаво, що за весь період війни на тих теренах, де я всюди воював, Донецька, Луганська область. Це там Воронова, Мітьовкіно, потім Верхньокам'янське, потім Зайцеве, потім Курдюмівка, Зарянівка, Біла Гора, потім там Спірне, околиці його, там лівий фланг конкретніше. Але ти заїжджаєш, проїздиш крізь село. Я не бачив людей, які б чекали Московщину. Може, вони там і були. Але просто всі розуміють, що Московщина заходить так. Вона руйнує все просто до попелу, до останньої тріски. І навіть якщо ти якимось дивом лишишся живим, все, що в тебе буде, це попіл. Більш нічого, дерев не буде, вони будуть посічені осколками. Тому Московщину там точно ніхто не чекає. Тому що вони бачили повторюваний епізод 1, 2 і 3, як Московщина заходить. А вона інакше не заходить. Вона заходить тільки так. Ви сказали таку річ, що ти перебуваєш якийсь час в окопі, потім відходиш на відтяжку. Відтяжка, я так розумію, це невеличка перерва у штурмових діях для того, аби відпочити, як ви кажете, попратися, відіспатися трошечки. Але так чи інакше, з окопів люди приходять втомлені, а це також рана війни. Як бійці на оцій відтяжці реабілітуються? Мені просто цікаво, як кожен знаходить для себе джерело відновлення. Саме там, де фактично відновлення, то і знайти важко. Можна в душ сходити. У нас там, коли ми були на Курдюмівському напрямі, у нас там недалеко стояла бойлерна, і там такий був старий дідусь, він пускав нас в душ, потім я з ним розговорився. Дідусь, він теж біженець, але з тієї території, яка вже окупована. Він літня вже людина, в його хату прилетів снаряд, вбив його дружину і батька. Тобто він нас спускав. Різні люди реагують по-різному. Молодші люди гостро відчувають ці злами. Життя, смерті. Тут життя, тут смерть. Взагалі армія, війна змушує якось так, скажімо, камертон якоїсь чутливості робити більш якимось щільним, таким менш тонким і тендітним. Я розумію, що це погано, але просто якщо ти будеш пропускати всі смерті крізь себе, ти згориш. І тому це дуже сумно, але смерть на війні – це статистика. Можна для себе винайти якусь таку заслонку, щоб до цього звикнути і не бачити? Коли я повернувся з позиції після цього бою 23 грудня, в якому я був на сусідній позиції. Ось, але я повернувся в моїй кімнаті, лишився я один. От всіх загинули. Просто щоб плакати, взяти і розрядити в стелю два магазини. Тобто, не знаю, що можливо, пам'ять вона збереже
це якось так витончено і тендітно. Ну, що стосується, ну, скажімо, там, ну, якогось свого особистого виміру, то я завжди пам'ятав слова мудрого гунсовця Руслана Зайченка, який мене колись вчив життю, він, на жаль, помер давніше ще, але він воював в Ічкерії за незалежність, і він казав: Хоменко, якщо ти колись потрапиш на війну, скажи собі, мене вже вбили з першого дня. Ти вже вбитий, ти ходиш серед людей, ти п'єш каву, ти посміхаєшся, зрозумієш, ти не зі світу живих. І ніколи ти в цей світ живих більше не повернешся. Це факт. Не ти перший, не ти останній. Після тебе вбиватимуть, і до тебе вбивали. Просто роби, що маєш робити, більше вони ти нічого не зроблять. Просто зрозумій, що все. Ну ти, ну тут у відрядженні. Але це позиція дуже сильної людини, позиція воїна за духом, за призначенням, за місією в житті. Ну, цьому важко. Можна навчитися? Ну, важко, а чи потрібно цьому вчитися? Кожна людина має якусь свою мотивацію, але я просто, ну, розумію, що якщо не робити цього, буде велика біда. Я з величезною радістю б цього не робив. Якби був інший вихід. Я, ну, як і всі, кого я знаю на війні, ніхто війну не любить. А що там любити? Ну, просто ти розумієш, що ти маєш платити цю ціну. Якщо ти її не сплатиш, то, ну, то цю ціну сплатять твоя мама, дружина і діти. Ну, просто от обирай. Ну, от і... На завершення нашої першої частини розмови, оскільки ми говоримо про соціальний зріст, тих, хто взяв до рук зброю, про мотивацію, я все-таки хотіла почути ваше ставлення до такого якогось розлому в суспільстві, який виникає внаслідок оцієї вже мобілізації на третьому році повномасштабної війни, і ваше ставлення до людей, які категорично не хочуть іти до лав Збройних сил України? Це складне питання. Очевидно, що мобілізація необхідна. Бо якщо не наповнювати піхотою нуль, ці люди будуть, багато хто з них загине, багато хто буде поранений. Але якщо цього не робити, нуль приїде до вашого села. Ну, це факт такий. Це, ну, не добре, не погано, просто він є такий. Очевидно, що в країні величезні соціальні страти виведені з-під мобілізаційного поля. Це всі люди, які пов'язані з владою. Не лише в законний спосіб, там, а родичі, куми, зяті. Всі знають, що ТЦК не привезе їм повістку. У мене, ну, влітку цього року загинув побратим. Його брат зараз пішов добровольцем, він живе у мене в хаті. До них приїхала мама з Житомирщини. Вона розповідає про їхнє село, розповідає про те, що там, наприклад, є кримінальний бізнес, пов'язаний з лісом, з тим, що рубають ліс, пиляють на дошки, не сосну, а дуб, і женуть його за кордон. У нас, до речі, на фронті цих дошок ти просто на вагу золота, там міняти їх, ну, не знаю на що. Але за кордон їх женуть. Ніхто з цих людей ніколи не отримує повістки. Ну чому? Тому що кримінальний бізнес може існувати, якщо він дає хабарі влади. Якщо кримінальний бізнес припиниться, а він припиниться, якщо ці люди підуть на війну, влада буде отримувати менше хабарів. Ну ось, ну, просте пояснення. Тому влада хапає п'яненьких під магазинами. Влада там, я не знаю, там ломиться в хати от до мами мого побратима, от який зараз, ну, зараз він пішов добровольцем, а його брат загинув, от десь місяць тому вона розповідала, що гуркіт в двері, а в неї чоловік-інвалід відчиняє двері, там стоїть чириватий персонаж ТЦК, ну і форма вітання, де ти, сука, ухилянтів ховаєш. Ну, мама вийшла, пояснила йому, що один син загинув, інший добровольець, зараз ми з'ясуємо твій вражаючий бойовий досвід з таким животом. Тобто, але так, все це біда, все це погано. Але джерело отруєння – це влада. Але це наша країна. Вона наша зовсім згорить, якщо ми не зупинимо цей вогняний вал. Зупинити його можна, якщо в соціумі з'явиться новий вогонь ідеалізму і жертовності, який він був в лютому березні 22-го року. Цей вогонь потрібно запалити. Потрібні свічки і сірники, які б цю копицю вологого стіна запалили. Так, в ідеалі це мала бути влада. В ідеалі це мав бути син голови Верховної Ради в целофановому пакеті і пливе кача. Ну, але цього не буде. Значить, це повинна робити інтелігенція. Багато, масово. І з таким результатом. Це погано. Кожне людське життя самоцінне. Але якщо цього не робити, буде страшна біда. Якщо цього не зробити, буде страшна біда. Це була наша добра розмова із Олександром Хоменком, кандидатом історичних наук, завідувачем відділу Музей Української революції 1917-21 років у Національному музеї історії України, а нині бійцем батальйону «Свобода» бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Ми говорили про соціальний зріз, мотивацію тих,
хто найперше взяли до рук зброю з перших днів війни в Збройних силах України, відстоюють нашу з вами свободу, нашу з вами країну. І я дякую вам, пане Олександре, за вашу позицію і за змалювання отієї ситуації, про яку ми вас розпитували. Ще раз і кажу, це наша тільки перша частина розмови, але стежте за анонсами. У наступній частині ми будемо говорити про те, як суспільство має дякувати тим, хто взяв до рук зброю, і як з ними спілкуватися, аби допомогти, принаймні в той час, коли люди повертаються на ротацію.